Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми продовжуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку Фонду відродження. У попередній серії ми розповіли про те, хто створив Україну. Як Україна-то складувалась? Хто її создав-то? Ленін Владимир Ілліч. Звісно, не Ленін. Модерну Україну створили козаки та їхній лідер Богдан Хмельницький. Тодішня Україна називалася Гетьманщина. Це була держава, заснована на військовій демократії. Шукаючи союзника у війні за незалежність, Хмельницький обрав протекторат східного московського царя Олексія. І вже незабаром зрозумів, що помилився. Московія не мала наміру допомагати Україні, а лише хотіла захопити її території і за спиною козацтва почала миритися з Польщею. Хмельницький шукав нові союзи з угорцями, шведами та навіть поляками і заявляв: «Я присягав на вірність московському цареві, але як польський король віддасть гетьманство моєму синові, то той може чинити як хоче, бо він цареві на вірність не присягав». У 1657-му до Хмельницького з новим проєктом угоди приїхав польський посол, але запізнився. Гетьман помер. Користуючись цим, Москва вирішила загарбати Україну. Козаки звільнитися від нової залежності. Тож почалася війна. Україна перемогла, але програла. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні. А ми розповідаємо вам про циклічність історії. Сьогодні про Першу російсько-українську війну та її наслідки. Отже, у 1657 році раптово помер гетьман Богдан Хмельницький. Мир душі твої, Богдане, не так воно стало. З поваги до покійного новим керівником держави мав стати його молодший син Юрко. Старший Тиміш загинув. Утім, юнакові було лише 16 років, і він, м'яко кажучи, не зовсім відповідав вимогам до державного лідера. Тож одразу на декількох козацьких радах до повноліття Юрася гетьманом обрано Івана Виговського. Виговський був шляхетського роду. Замолоду працював суддею у Києві та Луцьку. Потім пішов служити до польського війська. З початком війни Хмельницького був на боці Речі Посполитої. Потрапив у полон до Киримли, але був викуплений самим гетьманом. За коня. Хмельницький якийсь час використовував Виговського як військового, але з часом перетворив його на дипломата та юриста. Дипломата дуже талановитого. Путін хуйло, да. Виговський брав участь у переговорах та складанні міжнародних договорів. За короткий час став правою рукою Хмельницького. Був генеральним писарем та фактично очолював уряд, Генеральну військову канцелярію. Тож не дивно, що саме його обрали новим гетьманом. Утім, за Виговського голосували не всі. Проти виступила Запорізька Січ, яка перетворилася на державу в державі, і Полтавський полк під керівництвом Мартина Пушкаря. Якщо я впевнений, що я можу обійти закон і мені за це нічого не буде, я буду це робити постійно. Москва спочатку вирішила перевірити нового гетьмана на лояльність. Посол Кремля Кікін почав щось бурмотіти про «привосокуплєніє». Ко мне послышалось совокупление. Виговський не надто вічливо киває головою. Мовляв, хай велика Росія залишається великою, а нам своє робить. Суть розмови він зрозумів правильно. Москва хоче мати гетьмана, якого можна, взявши за хохол, за собою водити, скаже він. Я би за ці деньги з'їв би Януковича і вашого президента вместе взятих. Ну, не можу. Переконавшись, що Виговський хоче зберігати незалежність, Москва одразу починає те, що сьогодні називають гібридною війною. Під'юджує повстання у двох регіонах, тоді Полтаві і Запоріжжі, і озброює так званих ополченців. А ще заявляє про громадянську війну в Україні. Виговський починає антитерористичну операцію, доволі успішну. Під Полтавою промосковських повстанців бито. Пане президент, ваша вказівка виконана. Місто Слов'янськ Донецької області зачищено від терористів. Поразка промосковських повстанців у травні 1658-го примусила московського царя Олексія зробити поспішний і відвертий крок.
У червні в Україну входить 20-тисячне військо під командуванням Ромодановського. Щойно вступивши на українські землі, Ромодановський зустрічається з рештками розгромлених повстанців. Жодних там сепаратистів, як називають, або бандитів, можливо, вони є, але основу ворожої армії сьогодні складає регулярна російська армія. Збіг? Не думаю. До речі, збіг цей не єдиний. Зрозумівши, що від Москви чекати тільки біди, Виговський розвертається на захід, до Речі Посполитої, і підписує з колишніми ворогами-партнерами, щось на зразок угоди про асоціацію. – 16 вересня 1658-го у Гадячі на Полтавщині представники польського короля урочисто підписують з Виговським і козаками Тетерою та Юрієм Немиричем угоду, так званий Гадяцький трактат. У документі проголошено створення Великого князівства Руського. Польща, Литва та Русь-Україна становили 3 частини міждержавного союзу Річ Посполита. Трактат засвідчував, що Україна відмовляється від підданства Московії. Тоді ж Юрко Немирич пише ще й відозву до володарів Європи, де пояснює, чому Україна припиняє коротку співпрацю з московитами. Якщо коротко, бо постійно обманюють. Сам Немирич, до речі, дуже цікава постать. Ось одне з нечисельних його зображень. Родом він з українських магнатів Поділля. Належав до аріан. Це була така християнська секта. Вони вважали, що Ісус Христос не Бог, а посередник. Немирич – юрист, вчився у Сорбонні. Письменник, написав кілька цікавих досліджень. Під час повстання Хмельницького Немирич спочатку воював на боці Речі Посполитої, проте потім покозачився і став, як би це сказати, більш традиційних релігійних поглядів. Але до кінця наполягав, що місце України не поруч з московитами, а в Європі. Україна – це Європа. Крім Гадяцької угоди, Немирич також підписав угоду з шведським королем, так звані Корсунські умови, де зазначено: король шведський признає і проголосить військо Запорозьке з підвладними провінціями за народ вільний і нікому не підлеглий. Його свободу та інтереси боронитиме проти усіх ворогів. Гадяцький трактат – дуже цікавий документ. Українські землі під назвою Князівство Руське визнавалися окремою державою під загальним управлінням польського короля. Вища законодавча влада належала національним зборам депутатів, які обиралися від усіх земель князівства. Виконавчу владу здійснював гетьман, який затверджувався королем Речі Посполитої з-поміж кількох обраних кандидатів. Вибір претендентів на гетьмана мали здійснювати спільно усі, майже усі стани українського суспільства – козацтво, шляхта і духовенство. Гетьман очолював Збройні сили України. Польським військам заборонялося перебувати на теренах князівства. Але це був лише проєкт. А от московське військо, попри заборону, прийшло в Україну наче до себе додому. І вже навіть перестало ховатися. Привіт, Чита! Привіт, Улан-Удэ, Чита, Ясногорськ, Агінськ, Кусочі! У квітні 1659-го 100-тисячне московське військо підходить до українського Конотопа. У місті всього 3000-на козацька залога. Оточені у Конотопі козаки від пропозиції князя Трубецького здати місто і присягнути царю категорично відмовилися. Московити кілька разів намагалися взяти місто штурмом, але марно. Ти взагалі знаєш, де знаходиться? Це Конотоп. Здесь кожна вторая жінка – це ведьма. У тебе завтра хуй стоять уже не буде. За 2 місяці приходить наказ від царя знімати облогу і рушати далі на Київ, щоб воз'єднатися з іншими окупаційними військами. Але гоноровий князь Трубецький не послухався і вирішив, що таки мусить дотиснути фортецю. Це рішення принесло йому велику ганьбу. Між тим, Виговський домовляється про співпрацю з кримськими татарами. Дізнавшись, що війська Мухаммад-Гірея на підході, Виговський рушив прямо на Конотоп. Попри те, що московське військо було у 5 разів більше, Виговський наважився на раптову атаку. Щоправда, одразу відступив. Трубецький і Ромодановський відправили навздогін гетьману Симеона Пожарського і 30 тисяч добірного війська. Пожарський чекав легкої перемоги, проте потрапив у майстерно влаштовану пастку. На річці Куколка козаки влаштували московському війську повінь. Ви технічно вважаєте, що ми зробити нічого не можемо? Взагалі нічого не можемо, виходить. Частина кінноти просто втонула, інші опинилися у пастці, бо з обидвох берегів на затиснутих внизу воні московитів полетіли козаки Виговського та орда Мухаммед-Гірея.
За кілька годин від еліти російської армії нічого не залишилось. Схоплений татарами Пожарський за московським звичаєм облаяв хана добірними матюками. Такой, блядь, трудно, сука, задает, блядь. Заебала ты училку, нахуй. За це він був тут же обезголовлений. Князь Трубецький, замість щоб вислати підмогу, наказав зняти облогу з Конотопа і ганебно втік. У Кремлі почалася паніка. Але не так сталося, як гадалося. Походу на Москву не вийшло. Удар у спину завдали запорожці. Запорозький кошовий Іван Сірко пішов грабувати татарські оселі, і кримське військо поспішило рятувати батьківщину. Підкуплені Москвою священники почали переконувати козаків, що Виговський корупціонер, а Москва краще, ніж Польща. Чому всі ваші люди мають обидві руки? І козаки повірили. На так званій Чорній Раді у містечку Германівка Виговському дуже дісталося від рядових козаків. Його людей було вбито, сам він ледве врятувався. За короткий час Виговський зрікся булави. Гетьманом таки обрали недосвідченого Юрка Хмельницького. Той за порадою старшини поїхав у Москву домовлятися посередині. Что надо? Что надо, ребята? Где-то посередине бы сошли. Московити його напоїли і надурили. Підсунули на підпис не ті статті. Коли Юрась зрозумів, що й до чого, було вже запізно. А Виговського і Немирича вбили за участі своїх. Бо після всіх цих подій почалася інспірована Москвою, але вже справжня громадянська війна, прозвана руїною. Зрозумівши обман московитів, Юрась Хмельницький з козаками перейшов на бік Польщі. Утім, за ними залишилося лише правобережжя України. На лівому березі Дніпра, окупованому московитами, з'явився свій гетьман – Яків Сомко. Хмельницький відмовляється від булави і йде в ченці. Замість нього обирають Павла Тетерю. А на лівому березі гетьманом стає промосковський Іван Брюховецький. Врешті, у 1667-му Москва підписує з Польщею так званий Андрусівський мир, за яким українські землі розділені між Річчю Посполитою та Московією по Дніпру. Київ підвладний Московії. Проти такого поділу виступає новий правобережний гетьман Петро Дорошенко. Він укладає угоду спочатку з Кремли, потім з польським королем. Восени 1667-го проти Москви врешті постають і лівобережні козаки. Вбивають окупантських воєвод та солдатів. Кремль надсилає в Україну велике військо. На допомогу лівобережним козакам приходять правобережні, очолювані Дорошенком. Коли війська об'єднуються, козаки страчують лівобережного гетьмана Брюховецького. Дорошенко стає єдиним керівником знову об'єднаної України. Московське військо спішно втікає. Російська армія цими днями демонструє найкраще, що вміє. Показує спину. Але у справу об'єднання України втрутився випадок. Дорошенка зрадила дружина. Як пише літописець, через плід скочила з молодшим. І гетьман терміново вирішив залагоджувати особисті справи. Цим скористався черговий козацький ватажок із Запоріжжя, який проголосив себе гетьманом і захопив символ влади – булаву. Булава – це все-таки зловісний інструмент української історії. І не сама булава, а мабуть те, що чинилося завжди навколо гетьманської булави. Москва знову надсилає в Україну чергове окупаційне військо. Його знову розбито. Проте в Україні триває внутрішня усобиця. Черговий лівобережний гетьман Дем'ян Многогрішний знову присягає московському царю і підписує з ним ще гіршу угоду, ніж його попередники. Зі свого боку, Дорошенко не полишає спроби об'єднати Україну по обидва боки Дніпра. Він намагається відновити дію Гадяцького трактату з Польщі. Марно. Були навіть спроби переговорів з Москвою, звісно, безрезультатно. Тоді Дорошенко посилає свого посла у Константинополь домовлятися з Туреччиною. Між тим в Україні з'являється ще один, уже третій гетьман – Ханенко. Остаюсь не тільки єдиним легітимним президентом України, но й верховним главнокомандуючим. У результаті безперервних війн правобережжя України було фактично спустошене. Постраждала і Польща, яка так і не змогла відновити своєї колишньої могутності. Перемогла Московія, яка значно обмежила автономію української держави. І вирішила використати цю державу, Гетьманщину, як таран для поширення свого експансіонізму.
У 1686-му за гетьмана Івана Самойловича Москва, пообіцявши Константинополю продовження війни з Польщею, анексувала українську церкву. Вселенському патріарху, щоб не прочався, дали хабаря. Але після цього знову помирилися з Польщею, кинувши всі свої сили на завоювання підлеглому османам Криму. Врешті, у невдалих кримських походах було звинувачено саме керівника України Івана Самойловича, який до того вірно служив Москві. Його арештували і в кайданах відправили до Сибіру. Новим гетьманом обрано Івана Мазепу. Але про нього уже в наступному випуску. А поки що, не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще поставте лайк цьому відео, щоб його побачило якнайбільше людей. І підтримайте наш проект на Патреоні. На сьогодні все. Слава Україні!